В Авдіївці відновили водопостачання близько 5-ї ранку. Багатоповерхівкам після приватному сектору. Про це новинам на першому повідомила речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області Вероніка Бахал. Донецька фільтрувальна станція запрацювала вчора по обіді. Персонал приїхав на роботу в супроводі патрульних ОБСЄ і запустив насоси. Була відкрита засувка водогону з Донецької фільтрувальної станції на місто Авдіївка. Проводилось заповнення системи та поповнення резервуару. Водопостачання населення міста Авдіївка, а також селища Ласточкіна відновлено в повному обсязі. Донецька фільтрувальна станція не працювала 5 днів. Від середи, 18 квітня, тоді обстріляли автобус зі співробітниками підприємства. Станція розташована за 12 кілометрів від окупованого бойовиками Донецька у сірій зоні. Вона забезпечує водою понад 350 тисяч жителів.